дорогі наші парафіяни, сьогодні дійсно традиційно на вечір'я Різдва Господнього до нашого храму наші пластуни принесли цей Вифлеємський вогонь миру. І, власне, це є цей вогонь, який горить на місці народження Божого Сина в місті Вифлеємі. І згідно традиції, скаути світу кожного року розвозять цей вогонь до різних особливих місць на земній кулі. У нас в Україні наші пластуни, власне, бережуть цю традицію і сповнюють цю місію. Важливо є сказати, що цього року у співпраці з нашими військовими капеланами пластуни довезли цей вогонь на лінії фронтів для того, щоб наші захисники і захисниці сьогодні в цей символічний спосіб змогли відчути радість народження Божого Сина. Нехай цей вогонь стане іскрою надії і запорукою і впевненістю у тому, що з нами Бог. Запрошуємо наших пластунів зараз до урочистої передачі Вифлеємського вогню. Від імені пластунів хочемо передати цей дуже символічний вогонь, який в останні два роки він для нас є дуже важливим. Понад 600 пластунів військових залишили роботу з дітьми і пішли на фронт захищати нашу країну. Тому кожна наша молитва зараз там. Уже 46 пластунів не зможуть повернутися до роботи з дітьми, тому що вони віддали своє життя за нашу з вами свободу і незалежність. І тому кожного разу, коли ми запалюємо цей символічний вогонь, це якраз пам'ять про загиблих воїнів, пам'ять про людей, які кожного дня роблять все, що в своїх силах, заради перемоги України. Нам дуже було важливо, щоб цей вогонь поїхав на лінію фронту, і він уже там, в дорозі, разом з подарунками, які ми підготували для військових, щоб вони могли відчути цей дух Різдва, чари Різдва, і розуміти, що ми поруч з ними, і таким чином висловлюємо нашу підтримку і любов. Протягом цього року і, звичайно, в період передріздвяних свят, пластуни, діти робили багато добрих справ. Вони сплели сотні маскувальних сіток, виготовили понад 1000 окопних свічок, робили енергетичні батончики, найменші писали листи, щоб це все пішло до наших військових, і вони відчували нашу підтримку. Коли ви будете запалювати цей вогник, пам'ятайте, що це символ нашої єдності і символ боротьби. Чим більше ми робимо добрих справ і підтримуємо один одного, тим більше цей вогник буде світити в нас.
і буде допомагати нашій країні. А світло, так, дякую. Добро перемагає зло, а світло завжди перемагає темряву. Тому допомагайте іншим, і в єдності лише ми зможемо далі здобути нашу перемогу. Дякуємо вам. І дуже дякую нашим пластунам, які привезли до нашого Патріаршого собору у Києві цей Вифлеємський вогонь миру. Усіх вас я прошу сьогодні це світло взяти до ваших домівок, щоб коли ви запалите сьогодні цю свічку на різдвяному столі, коли засядете за цю різдвяну вечерю, щоб це було світло, яке всіх нас об'єднує, яке нас просвічує і зігріває. Світло, яке водночас нашою і молитвою, і нашим побажанням. Кажуть, що ніж нарікати на темряву, вартує запалити, бодай, одну свічечку. Нехай таких свічочок Вифлеємського вогню миру запалає мільйони по нашій батьківщині, а відтак по цілому світу. Щоб це Різдво, яке святкуємо вперше разом, разом в один день з різними церквами, християнами України і з цілим світом, ми зуміли світлом нашої віри, світлом нашої надії, світлом Вифлеємського вогню миру зігріти серця мільйонів. Вітаю всіх вас з наступаючими різдвяними святами. Запрошую всіх вас до спільної молитви. Сьогодні о 5-й годині ми розпочнемо різдвяні богослужіння великим повечір'ям з Литією. А відтак завтра святкуємо Різдво разом. Веселих свят! А пластунам від усієї нашої великої громади в Україні і на поселеннях щире спасибі. Дякуємо!